вперше сядуть за парти цього року у цьому кабінеті третьокласників нарешті будуть навчатись очно. Це Ковальська гімназія номер 9. Тут майже 3 роки діти навчались дистанційно через війну. Ну, як почався ковід, звичайно, навчалися дистанційно, потім розпочалася війна. Діти змушені були навчатися дистанційно, і наша школа одна залишилася в місті Ковалі. Ця школа в Ковалі розташована на вулиці Олександра Олеся. У місті вона залишалася єдиною, яка дотепер не мала укриття. До речі, 9-та гімназія є найстарішою у місті. В цьому році їй виповниться аж 60 років. Система навчання тут 9-річна. У такий заклад з історією водить своїх дітей і ковальчанин Олександр. Каже, найбільше хотів би, щоб дистанційка перетворилась на спогад. Я би сказав, що все-таки дистанційне навчання, воно більш негативно впливає, ніж тоді, коли діти навчаються безпосередньо за партами, отримують навчання, отримують діалог безпосередньо від вчителів, і, відповідно, рівень навчання набагато знизився. Воно, звичайно, негативно впливає, тому що це не повноцінне навчання, коли діти перебувають в школі, коли діти перебувають, бачаться своїми однолітками, коли вони розвиваються, коли функціонує школа, коли школа живе. 3 роки учні гімназії навчалися вдома. Укриття або місце для нього шукали постійно, але знайти безпечне місце для дітей не могли. Розглядалися різні варіанти, дивилися, які поблизу якісь будівлі, де можна було щось зробити, щоб діти повернулися до повноцінного очного навчання. Ну, але, на жаль, таких варіантів на нашому мікрорайоні ми не знайшли. Врешті місцева влада прийняла важливе і дороге рішення – будувати нове укриття. Безпосередньо на території гімназії. З бюджету громади виділили 8 мільйонів гривень і провели тендер. Будівництво вже почалося. Розкопаний котлован. Готується піщана і щебенева підготовка буде. Хлопці зараз роблять розбивку вже осей. Закуплені матеріали, в основному ті, які потрібні – бетон, щебінь, пісок, арматура. Проплачений аванс за дизель-генератор, його теж треба буде довчасно поставити. По планах в нас і по тендеру ми мали його закінчити до Нового року. Ну, будемо старатися, щоб швидше вийти. Тим більше і зима, то теж земляні роботи не дуже. У гімназії навчається близько 230 дітей. Як тільки укриття зведуть, вони сядуть за парти. Однак не всі одразу, адже бомбосховище розраховане на 120 осіб. Там будуть санвузли, вентиляція, кімнати для перебування учнів та вчителів і приміщення для генератора. До слова, це вже 3-те шкільне укриття, яке в Ковалі будують, так би мовити, з нуля. А в планах діляться зробити капітальний ремонт та розширення підвалів у школах сіл Тойкут і Зелена Ковальської громади. Це одна з ковальських вулиць. Тут працюють комунальники місцевого водоканалу. Реалізовують дійсно масштабний проєкт. Не просто замінюють старі труби на нові і сучасні, а під'єднують водогін частини ковальчан до своєї мережі. Для того, щоб людям, які підключаться до мереж КП «Ковальводоканал», надавати якісну воду. І для того, щоб вони могли довго служити без аварійно. Мова про тих ковальчан, які досі отримували воду із системи централізованого водопостачання місцевого залізничного вузла. У Ковалі на фоні інших волинських міст склалася дійсно унікальна ситуація. З історії відомо, що спершу збудували водогін залізниці, а комунальний – набагато пізніше. Тож у будинки поруч колій і вода дотепер надходила з іншого джерела. Люди шукали кращого. Ми вже починали, ініціювали проведення таких робіт давно, з 2017 року. Потім люди почали звертатися безпосередньо, щоб їх перепідключити від мереж водопостачання української залізниці до мереж водопостачання КП «Ковальводоканал». Відповідно, це було підтримано міським головою, це було підтримано міською радою, розроблено проекти на прокладання мереж і на сьогоднішній день вже розпочато, як ви бачите, роботи проводяться. Нові мережі кладуть у 2 місцях – по вулиці Чубинського, Вербицького та Залізничній, а також на Драгоманова та Косачів. Комунальник оцінює, це важливий крок у розбудові сучасного міста. А головне – це важливо людям.
матимуть смачнішу і дешевшу воду. Ну, важливо чому? По-перше, якість води інша, у нас краща. По-друге, ну, це зі слів самих людей, скажімо так. По-друге, ціна. Тобто тарифи на централізоване водопостачання в Української залізниці є суттєво вищими. Я думаю, це більше 50%. Працюють комунальники з початку серпня. Досвід мають, частину приватного сектору та кілька багатоповерхівок, каже Тарас Матвійчук, перепідключили від залізниці до водоканалу ще 2-3 роки тому. Каже, якщо раніше споживачі води із залізниці скаржились на смак та навіть колір, то тепер нарікань у ковальчан нема зовсім. Скажімо так, негативних відгуків не було точно. Тобто позитив у нас, як завжди, не сильно розповсюджено говорити, а от негативу не було. На ділянці вулиць Чубинського, Вербицького та Залізничної комунальники планують покласти труб на більш як 650 метрів. А роботи, обіцяють, завершать вже зовсім скоро. Розуміють, що людям важливо отримати воду якнайшвидше. Завершити плануємо, якщо все буде добре, до кінця вересня повністю. На цю ділянку з бюджету громади міська рада виділила близько 4,5 мільйонів. В іншу, на вулицях Косачів і Драгоманова, інвестують близько 800 тисяч гривень. Нагадаємо, Ковальська міська рада ще на початку 2024-го, щоб не збільшувати для ковальчан вартість водопостачання та водовідведення, вирішила увесь рік відшкодовувати різницю в тарифах на ці послуги з міського бюджету. У стримування цін вклали немало небагато – 11 мільйонів 400 тисяч гривень. Нашестя білих метеликів – вже третій рік поспіль для ковеля – це серйозна проблема. Гусениці буквально кочуються на листях, з'їдають його та обмотують павутиною. Як у місті борються з проблемою – давайте розбиратись. Ви бачите, що робиться? Ця гусінь завдає біди волинській природі вже п'ятий рік поспіль. На коваль поширилась 3 літа тому. Якщо на дереві як мінімум 6 павутинних гнізд американського білого метелика, воно гине. Причому дуже стрімко. Шкідник дуже агресивний. Ото вони маленькі, потім вони виростають отакі во, гусениці, гусениці. Потім вони перерождаються і виходить білий метелик отакої величини. Вони ж в п'ятницю ці дерева були майже не уражені, от вже за 3-4 дні вони повністю стають ураженими. Біда насправді велика. З кожним роком, запевняє директор комунального підприємства «Добробут», американський білий метелик захоплює нові і нові площі. Гусінь з'їдає листя і залишає тільки жилки. У місті до проблеми поставилися серйозно одразу. На перших порах, як тільки шкідники з'явилися і почали ширитися містом, дерева обрізали. Зрізалися гіляки, вивозилися в певну точку і спалювалися, бо інших методів немає. Пізніше комунальники удосконалили свою боротьбу. Почали випалювати гусениць одразу на деревах. Це дозволяє виграти час. Ми просто палимо по місцю. Коли личинки, ви бачили, там є такі личинки, вони просто згорають зразу і допалюють їх на землі, хлопці. Як можемо, так боремося. У машині комунальників завжди є вогнегасник. На той випадок, якщо вогонь почне неконтрольовано ширитися по дереву. А тепер міська влада Ковеля, розуміючи серйозність проблеми, виділила гроші на іще один метод боротьби зі шкідником. Вдалося знайти кошти на спеціальні годівниці. Ці пристосування приманюють метеликів спеціальним запахом. Комахи у них прилипають і вже не мають змоги відкладати личинки. Закуплено було на 20 тисяч годівниць. Вони годівниці-ловушки називаються, по яких ведеться моніторинг, де коли збільшується кількість, там фермент є, коли збільшується кількість самців, то ми проводимо, тоді більше слідкуємо за тими учасниками і починаємо випалювати. Годівниці, як каже Ігор Михайлович, це і можливість вивчити проблему. Де метеликів піймалося більше, у тому мікрорайоні комунальники працюватимуть активніше. Вулиця Шевченка, на якій ми стоїмо, майже вся уражена, ну з неї і починалося в Ковалі. Не знаю, звідки вони взялись, ну це локація перша. Далі
є кінець вулиці Грушевського, тепер вже стало і вулиця Ватутіна, Бризька, ну, але воно вже розповсюджується. Якщо 3 роки назад це було тільки Шевченка і Грушевського, то на сьогоднішній день вже є скрізь такі невеликі, але є. Нинішнього літа, зазначають комунальники Ковеля, проблема загострилася ще й через спеку. Оця жара, бо коли йдуть якісь дощі, погана погода, вони не так розводяться, як іменно в цю жару вони дуже розводяться. Боротися з гусінню важливо усім разом. Тобто, якщо комунальники опікуються зеленими зонами на вулицях, то у приватному секторі за шкідниками мають пильнувати власники заражених ділянок. Міський голова Ковеля Ігор Чайка не раз звертав увагу містян на цю проблему. Якщо ж хтось з ковельчан помітить американського білого метелика на деревах у парку чи на вулиці, людей просить повідомляти на гарячу лінію міського голови для вчасного реагування. Це ковальський садочок номер 9. Він один з кількох, які працюють у місті улітку, у час відпусток та літніх канікул. Так званий черговий садочок. У Ковалі місцева влада не перший рік дбає про те, щоб батькам, які працюють, не боліла голова, куди ж прилаштувати дітей. Пані Юля водить свого Сашка сюди уже місяць. Це для нас новий садок. Ми тут тільки на літній період, але дитина, в принципі, в перші дні адаптація була досить успішна. І це все завдяки вихователям. Він прийшов додому і каже: «Мамо, мамо, уявляєш, а ми ножки мили садочку». Я кажу: «Як?» А ми пішли з вулиці, нам було жарко, каже, ми помили ніжки, каже, і так добре було. Я кажу: «Це ж чудово». Ну, тобто це якби і не зовсім традиційно, як для садків, але такий, я би сказала, більш домашній підхід. Пані Юля каже, що не уявляє, як би було без чергових садочків. У них і діти під опікою педагогів, і батьки мають можливість заробляти. Ми повинні бути підтримкою для наших захисників, як в моральному плані, так і донатами. І щоб могти донатити, нам треба ходити на роботу. І садочки нам якраз в поміч. У садочку діти і бавляться, і дізнаються про важливе для маленьких українців. Без патріотичного виховання ніяк. У групах є куточки державності, де висять прапори, подяки від воїнів, яким маленькі ковальчани відправляли подарунки. Якщо маленькі, вони свої долоньки шлють. Якщо старші, ми робимо ангелики, різні ангелики. Ми робимо пасхальні якісь такі подаруночки. З історією України з нашими героями знайомляться через гру. Ігри в козаків у дітлашні серед улюблених. Нам потрібно наші човни, які називаються як в козаків? Чайки спустити на воду. Діти мають знати герб, гімн, співати гімн. Традиційно настало о 9-й годині перед заняттями. Любе заняття без 2-3 хвилин 9 починається із гімна. І навіть дітки першої молодшої групи, це дітки з 2 до 3 років, вони стають біля своїх стільчиків, кладуть ручку на сердечко і співають гімн України. Окрім патріотичних уроків, у садочку чимало забав, які важливі діткам саме цього віку. Тут і малюють на різних матеріалах, і показують лялькові вистави. Казка, казочко, прийди, діткам радість принеси. Кожен день багатогранний – це і театральні дійства, і тематичні ігри, і руханки, і, звичайно, розваги на вулиці. У садочку є також психологічний кабінет та навіть соляна кімната для оздоровлення. З-поміж того, чим найбільше пишаються вихователі – кімната духовності. Тут діти не скачуть, не розважаються, вони знають, що це духовна кімната. Ми вчимо там діток молитися за державу, за Україну. Цього літа у Ковелі таких як 9-й садочок і ще 3. Їх відвідують 250 маленьких ковальчан. Така система з черговими дошкільними закладами, каже головний освітянин міста, у Ковелі задля зручності батьків успішно діє вже більше 15 років. Коли ми приймаємо рішення про чергові садочки, ми насамперед спілкуємося з керівниками закладів дошкільної освіти, відповідно, які інформацію передають батьків. Тобто ми починаємо це знизу, оскільки є бажаючих, знову ж таки, діток у нас бути в літній період в тому чи іншому черговому садочку. І враховуючи попит, а він постійно є, навіть і коли був початок війни, ми так само не зупинялися. Тобто у нас працювали ті садочки, які мали насамперед безпечні умови для укриття. Ну і продовжуємо сьогодні.